належить. Голову на підголовник можна положити. Міська лікарня номер 9 обслуговує всіх лівобережців, а це майже 300 тисяч людей. Раніше для негайної діагностики хворих направляли в медустанови правого берегу. Втрачався час. Щодня це було близько 10 пацієнтів. Тепер захворювання будуть діагностувати і лікувати на місці. Це перша закупка такого плану обладнання для жителів всього лівобережного регіону за бюджетні гроші області. Наконець-то ці люди отримують високоспеціалізовану допомогу на одному із найнових апаратів. Комп'ютерну томографію вважають золотим стандартом в діагностиці. Цей метод дослідження застосовується як при ургентних та невідкладних станах, так і в плановому порядку. Всі внутрішні системи і органи ми можемо слідувати. Благодаря новішим технологіям знижена доза радіаційного облучення. Тому ми можемо робити більше кількість дослідувань одному і тому ж пацієнту. Увеличена швидкість дослідувань. Ірина буде працювати на цьому апараті. Вона вже пройшла перший етап навчання, попереду ще один. Перший етап навчання був проведений при інсталяції цього обладнання. Зараз приїжджає вже повторно бригада в составі учених, в составі производственників, і вже в течение тижня працюють вместе з нашим медицинським персоналом, лаборантами, врачами. Тож кабінет запрацює найближчим часом, а обласний департамент здоров'я ділиться новими планами. У цьому році на закупку медичного обладнання витратять близько 150 мільйонів гривень. Анастасія Гречникова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.